законопроєкт про мобілізацію. Комітет почав розгляд правок, їх понад 4 тисячі. Єдине вікно для ветерана. У Тернополі відкрили усі ЦНАПи для надання соцпослуг. Індексація пенсій. Більше 10 мільйонам українських пенсіонерів підвищили виплати. Комітет з питань нацбезпеки та оборони сьогодні розпочав розгляд правок до законопроєкту про мобілізацію. З понад 4 тисяч пропозицій майже половину вже затверджено, зауважує нардеп Ярослав Железняк. За його словами, кожна друга правка врахована. Найбільш дискусійними є питання мобілізації першої, другої та третьої груп людей з інвалідністю та аспірантів. Ці питання, за словами лідера фракції «Слуга народу» Давида Арахамії, будуть врегульовані найближчим часом. Неузгодженим залишається і бронювання окремих категорій правоохоронців та чоловіків, які перебувають за кордоном, зауважують парламентарі. За словами нардепа від ЄС Олексія Гончаренка, із законопроекту буде виключено весь розділ змін до Кодексу адміністративного судочинства. Зокрема, повністю знято пропозиції щодо замороження рахунків, банківських карток, обмежень по виїзду за кордон та керування автівкою військовозобов'язаних осіб, які порушують порядок мобілізаційних заходів. Така кількість поправок, які подали мої колеги-депутати, безперечно свідчить, з одного боку, що вони дуже стурбовані, бо законопроект серйозний, стосується великої кількості населення країни і не тільки тих, хто в межах України. З іншого боку, зрозуміло, що така кількість поправок свідчить про те, що хтось, окремі фракції, окремі депутати – хочуть затягнути розгляд цього законопроекту. За прогнозами депутатів, законопроект про мобілізацію мають ухвалити до кінця березня. Зручно, швидко, компетентно. Єдине вікно для ветерана запрацювало в усіх 55 громадах Тернопільщини. Всі необхідні послуги захисники та члени їхніх родин отримують в одному місці – на базі ЦНАПів. Повага до ветерана – пріоритет державної політики, каже народний депутат Анатолій Остапенко. Тож ЦНАП має стати єдиним фронт-офісом надання ветеранам війни цілого спектру послуг. Кількість їх 19, але звісно, що надаються послуги в повному об'ємі, те, що потребує ветеран та його сім'ї загиблих наших захисників, в оформленні документів, допомозі, в питанні інших, в реєстрації шлюбів, нерухомості, перереєстрації чогось іншого. Тобто в повному обсязі і поспілкуватися з спеціалістами, можу сказати, що ви на належному високому рівні готові надати і надають послуги. Це надзвичайно зручно і надзвичайно правильно, коли послуга йде до людини, нема потреби їхати чи там до районного центру, чи до обласного центру. Людина, проживаючи в громаді, може в будь-який вільний час звернутися, отримати консультацію. І це ж не стосується лише якихось послуг щодо заміни посвідчення там чи якихось інших питань. Отримати консультацію напряму через СНАП, отримати консультацію з центром зайнятості щодо грантів чи якихось пільгових кредитів. Якісна і доступна реабілітація ветеранів на місці – це також основне, на чому закцентувалися в області. Ось так виглядає нещодавно відкритий реабілітаційний центр для ветеранів. Тут комплексно лікують ураження нервової системи та опорно-рухового апарату. Особливу увагу приділяють військовослужбовцям та ветеранам війни на всіх етапах лікування – від діагностики та інтенсивної терапії до повної реабілітації. Наше головне завдання – повернути пацієнтів до соціально активного життя. Ось, власне, що ми робимо. Ми з ними працюємо з різними апаратами на коридорі, ми вчимо пацієнтів, як поїхати в магазин. Тобто, в основному, це є соціалізація. Індексацію пенсій вже втретє провели за час повномасштабної війни. Це, зокрема, стосується більше 10 мільйонів українських пенсіонерів, серед яких близько 100 тисяч пенсіонери-чорнобильці та 600 тисяч пенсіонери, що працювали у силових відомствах. Всі пенсії підвищаться в середньому десь на 8%. Таке підвищення буде становити від 100 гривень до 1500 гривень, в залежності від того, скільки людина отримувала пенсію, який в неї був страховий стаж. І, повторюсь, більше ніж 10 мільйонів наших пенсіонерів отримають таку індексацію і відчують її в перерахуванні в грошовому еквіваленті. Україна буде в повній безпеці тільки тоді, коли буде в НАТО. На цьому наголосив посол Румунії в Україні Олександро Віктор Мікула під час зустрічі з віце-спікеркою. Усебічна підтримка України – єдиний запобіжник війни між Росією та НАТО, вважає голова Комітету з питань зовнішньої політики Олександр Мережко. На його думку, усвідомлення реальної військової загрози з боку Росії серед західних лідерів зростає. Не випадково в Альянсі нині почали більше дослухатися до позиції Польщі та країн Балтії, які постійно наголошують на агресії з боку Кремля. Раніше
ця позиція вважалася перебільшеною. Зараз до цих держав дослухаються більше, бо це держави, які мають досвід протидії російській агресії та сумний історичний досвід. Вони на своєму прикладі, на своєму досвіді чудово знають, до чого може привести умиротворення або недостатня увага до агресивних випадів Росії. Чи визнає світ путінські вибори без вибору? Заступниця голови Верховної Ради Олена Кондратюк звернулася з пропозицією ухвалити в парламенті Румунії резолюцію щодо невизнання так званих виборів президента РФ не лише на тимчасово окупованих територіях України, але й загалом як недемократичних. Президентські вибори на Росії відбудуться наприкінці цього тижня. Мені б дуже хотілося, щоб вони не були визнані, але мені здається, що все ж таки західні країни будуть змушені визнати, тому що вони мають мати якийсь канал комунікації з легітимною владою Російської Федерації. Саме задля того, щоб залишати за собою трек по взаємодії з Російською Федерацією, по інших питаннях, не тільки по українському питанню, але, наприклад, по ядерному озброєнню, по Арктиці, по клімату, по енергетиці. На думку Єгора Чернєва, основні політичні гравці, зокрема США, будуть визнавати вибори в Росії, на відміну від країн Балтії та Польщі, які розірвали свої стосунки з агресором. А псевдовибори на тимчасово окупованих територіях ніхто не визнає, переконаний політик. Роль органів місцевого самоврядування у міжнародному співробітництві – це набуває актуальності в контексті процесу вступу України до ЄС. Під час засідання Круглого столу в Полтаві члени Комітету з питань організації держвлади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування зазначили, що громади цієї області мають 33 міжнародні партнерства – Харківської – 19, Сумської – 26. Якщо ми беремо до уваги Полтавську, Харківську, Сумські області, то в контексті співробітництва і залучення міжнародних коштів тут ситуація з об'єктивних причин гірша, ніж на правобережній Україні. Чому? Тому що відносно поруч кордон з Російською Федерацією, тому що до повномасштабного вторгнення, як правило, зв'язки між муніципалітетами, вони були в тому числі з містами з Російської Федерації. Зараз все це перезавантажується, і ключове, що ми маємо винести, що громади Західної України будуть брати патронат і будуть цим провідники між європейськими партнерами та нашими громадами на лівобережжі. На порядку денному було й питання вдосконалення законодавчого забезпечення відповідної діяльності. Вже сьогодні необхідно навчати фахівців в громадах проєктному менеджменту та знанням англійської чи французької мов. Тож профільний комітет створив законодавчий механізм. Держслужбовці, що виконують програми урядів іноземних держав та ЄС, зокрема, отримуватимуть фінансове заохочення до заробітної плати. Також народний депутат Олександр Алексійчук під час засідання Круглого столу представив проєкт закону про міжнародне територіальне співробітництво. Законопроект дуже простий і зрозумілий. Це можливість усім регіонам і громадам України створювати міжнародне територіальне співробітництво, яке дасть можливість залучення коштів європейських фондів і програм. Якщо раніше це були виключно громади прикордонних територій з Європейським Союзом, прийняття цього законопроекту дасть можливість всім громадам з усієї України користуватись такими інструментами. Наші громади вже зможуть найближчим часом долучатися до фінансування Європейського Союзу. Також наші громади можуть транскордонне співробітництво робити партнерські проекти з іншими громадами Європейського Союзу, можливо, навіть всього світу. Ми, як Верховна Рада, приймаємо зараз у другому читанні відповідний законопроект 9450 для того, щоб це врегулювати законодавчо. І далі вже буде справа за громадами. Народні обранці і надалі продовжуватимуть співпрацю з європейськими партнерами. Вони роз'яснюватимуть вітчизняним громадам та регіонам можливості, які їм надаватиме синхронізація українського законодавства до норм та стандартів Європейського Союзу. Комітет з питань економічного розвитку днями зустрівся з представниками бізнесу, який попри війну продовжує інвестувати у вітчизняну економіку. Незважаючи на складнощі з фінансуванням, до цьогорічного бюджету вдалося закласти 3 мільярди гривень на державну підтримку інвестицій, зазначили депутати. Ці кошти будуть спрямовані на інноваційний розвиток економіки, новітні технології, збільшення обсягів експорту, робочі місця, податки і кошти для ЗСУ. Учасники спільної наради проаналізували проблеми, з якими нині стикається український інвестор під час реалізації інвестпроєктів. Насамперед, це стосується виділення земельних ділянок та зміни їх цільового призначення. Для повноцінного запуску законодавства з надання державної підтримки інвесторам уряд обіцяє затвердити відповідні юридично-правові акти.